Я з дуже багатьма речами погоджуюся, але щодо того, як вони мають бути далі в коаліції. В коаліції, в тому ж самому Народному фронті, є дуже багато абсолютно адекватних нормальних людей, і ті ж самі комбати, які є абсолютно адекватними. Можливо, вони десь нарвані за свою поведінку, тому що таке пережити важко після того бути спокійним. Але з цими людьми треба створити коаліцію, тільки треба все-таки дуже жорстко поставити, що є якісь речі, за які не можна переходити за поступки. А тепер трошки вертаємося до ситуації на Донбасі. Ми бачимо прекрасно, що ті псевдовибори, які відбувалися, вони фактично виконують кілька функцій. Путін не робить однополісної політики. В нього завжди є кілька завдань, які він втілює. Одне з цих завдань – це дійсно десь частково легітимізувати спроби, а може і вдасться повністю легітимізувати. Не вдасться, то хоча б частково. Другий варіант – підвищити рівень протистояння і рівень градусу напруги для України. Мовляв, далі створити якусь нібито субструктуру, якось її оформивши, якій можна там давати більше ті озброєння, нехай і неофіційно, але яка буде володіти цим озброєнням. І ще один момент, який не останній, особливо в світлі сьогоднішніх чуток, я надіюсь, що вони підтвердяться. Я знаю досить, навіть особисто був, коли знав цю людину Безлера. Якщо підтвердиться факт про те, що він вже відійшов до пекла і горить в смолі, то я думаю, що це буде ознака ще одного моменту, що, можливо, Путін, плануючи всерйоз і надовго замороження конфлікту на цій території, планує теж через ці вибори встановити лояльних, смотрящі, які відповідають за Донбас, через яких він там буде здійснювати своє управління і їхніми руками, крім всього іншого, винищити всіх неугодних. Для України, для всієї держави, що в цій ситуації робити? Можна розказувати, що ми маємо там дбати про людей. Так, очевидно, ми маємо зробити від себе належні кроки, щоб не допустити гуманітарної катастрофи. У мене інше питання. А ми це зможемо робити, коли ми постачаємо електрику, підривають бойовики вишки, підривають підстанції, стріляють по підстанціях, посилають туди ремонтні бригади, вони розстрілюють ремонтні бригади. Не так давно 5 людей загинуло, ремонтників, електриків. Чи ми зможемо це зробити? Ситуація дуже подібна, тільки меншим градусом накалювання з Кримом. Проблема – розв'язати проблеми Криму зараз з забезпеченням, без так званого сухопутного коридора. А мені здається, Путін вже не ризикне на нього йти. Занадто великі жертви, занадто великі втрати, занадто великий результат від цього світу. Але можна дуже просто. Це ж не держава забезпечує торгові точки і все інше. Забезпечує бізнес. Відкрити проблеми, які вони самі створили на граниті, оці кілометрові черги зняти, зробити спрощений пропуск в Джанкої, там, Перекопської і всіх інших, і пустити нормально всі фури, які будуть завозити звідки завгодно, звідки дешевше. З України, з Білорусі, з Росії, давши їм зелене світло на українському кордоні, що можемо ми цілком, в принципі, для мирних вантажів дати. Але Росія, розуміючи, що в неї виникають проблеми в Криму, далі стримує допуск туди продуктів. Тому думка про те, чи буде гуманітарна катастрофа, чи не буде, чи в Криму, чи на Донбасі, Путіна особливо не хвилює. Це не та людина і це не та система влади, при якій люди мають якесь значення, якийсь зміст. Помруть з голоду, не помруть з голоду. Ну, це сталінська система чи гітлерівська система. Різниці нема. Тому очевидно, що по частині фактів забезпечення, тих, без яких буде гуманітарна катастрофа, ми десь будемо старатися їх ще реалізовувати як держава. Все питання в тому, чи довго ми зможемо це реалізовувати. І не тільки з економічних, а й з чисто безпекових питань. Я думаю, що за місяць, півтора-два, будь-яке забезпечення і електрикою, і газом, і всім цих окупованих територій фактично припиниться. І це треба розуміти, що відбудеться. Чи ті люди, які сьогодні стають ці блага від України, не оплачуючи за них нічого Україні, чи вони сприймаються як подарунок від України? Очевидно, що ні, тому що дійсно створений певний або вакуум інформаційний, або загнаність певна така, що ті, хто думають і сприймають, навряд чи щось зможуть нормально почути і зрозуміти, або зможуть це висловити. В цій ситуації, ну я думаю, що нам зараз основне все-таки питання – це думати про те, як уберегти ту лінію завороженого конфлікту від гарячої стадії. Це зовнішньополітичні питання, це зміцнення нашої армії, це от сьогоднішня прекрасна операція біля Донецького аеропорту. Нам спочатку треба встановити військовий цей бар'єр. І нарешті, я закінчу останню фразу, позбутися популізму. Ми весь час говоримо «війна до переможного кінця». Це дуже красиво звучить. Але всі ті ж самі, хто говорить це, говорять, ми ж воюємо не з терористами, воюємо з Росією. Війна до переможного кінця передбачає парад перемоги. Парад перемоги де? Повірте, якщо з Росії, то не в Донецьку. Парад перемоги на Красній площі в Кремлі. Смішно? Смішно. Неможливо зараз це. Тому треба розуміти, що навіть заморожений конфлікт сьогодні, мабуть, для нас є варіантом.